Забудьте все, чого вас навчали у виші. Це хоча б раз у житті чув мало не кожен український випускник. За даними опитувань, 35% працедавців не задоволені рівнем знань і навичок молоді, яка влаштовується на першу роботу. Тож в Україні все більше великих компаній відкривають програми стажування для випускників і студентів. Для молоді це шанс іще до закінчення вишу влаштуватися на роботу і побачити професію зсередини. Поліна Спасенко про це. На дах величезного офісного центру виходимо з Андрієм говорити про вічне, про роботу. Це ті антени, які надають зв'язок абонентам. Андрій працює в компанії одного із українських мобільних операторів. Він випускник технічного вишу. До компанії прийшов іще студентом на стажування. Тоді свою майбутню роботу уявляв непевно. Мені здавалося, що єдине, що я буду робити, так це прикручувати одні гайки до інших, і на цьому вся моя робота закінчиться. Але тоді для нього все тільки почалося. І далеко не з гайок, а з культурного шоку. Така вагома різниця між тим, чого навчали, і тим, що було на практиці. Потрапив в програму, коли компанія почала розвивати мережі третього покоління, 3G. В той момент університет мав програму тільки по 2G. Доводилося доучуватися самому. А це Поліна. Їй 20, має диплом бакалавра з реклами та піару і кілька років досвіду за фахом. Нині вона теж на стажуванні. Коли я займалася саме відбором спеціальностей, мені мама сказала, що це точно не твоє, бо в тебе нема креативності. Мама, ні. Ну, так вийшло, що я поступила і зрозуміла, що це моя точно. Зараз Поліна – стажерка однієї з найпрестижніших українських рекламних агенцій. За місце тут боролися тисячі, а відбір пройшли лише кілька десятків. Нам легше навчити когось думати, як думаємо ми, бути більш підвіжними, відкритими для всього. І тільки благодаря цьому нам вигідніше, насправді, брати молодих і талантливих. Ставку на молодих і талановитих роблять і в компанії, де зараз працює Андрій. Програму стажування тут створили спеціально для студентів і випускників. Брати готові уже з 2-3 курсу. Ми самі для себе формуємо той резерв, звідки ми після цього беремо наших майбутніх працівників. Деякі з них отримують цю пропозицію щодо працевлаштування вже протягом дії цієї програми. Деякі отримують пропозицію по закінченні. За 10 років, що існує програма, тут взяли на роботу близько 400 її випускників. А нещодавно компанія долучилася до державної ініціативи із працевлаштування молоді. Приватна державна ініціатива. 127 компаній в різних регіонах України підписали цей пакт. За 3 роки ми створили більше 30 тисяч робочих місць та місць для стажування. У рекламній агенції, де мріє працювати Поліна, програму стажування запустили вперше. Утім, уже міркують про те, щоб робити це регулярно. Для бізнесу це значить виховати кадри для себе. Для стажерів щонайменше нові знання та досвід. А для когось і нова робота. Хтось буде відвалюватися, хтось буде виділятися, а кого-то ми одразу скажемо, давай, все, ми беремо тебе. Чи почує ці слова Поліна, в агенції наразі не кажуть. Утім, сама вона точно знає, якою б не була відповідь, із вибором професії не помилилась. Самооцінка піднялась як професіонала. Я горжусь тим, що я змогла пройти і тестове завдання. Я пораджу не слухати маму і тата і поступати туди, куди душа зве, навіть якщо це археологія, неважливо. Головне – займатися тим, що тобі подобається. Андрій такої ж думки. Працює в компанії вже 4 роки. Бере участь у тендерах і планує закупівлі обладнання. Перевіряє технічні вимоги. А гайок, як він колись думав, не крутив жодного разу. До антени дротів на дах виходить хіба що для інтерв'ю. Поліна Спасенко, Анастасія Галкіна, Сергій Дикун, Роман Щербаков. Програма «Вікна», СТБ.